Дорогі співвітчизники, шановні українці, вітаю вас з новорічними святами. Ми прожили дуже непростий рік і входимо в нові часи, які мають принести Україні кардинальні зміни. Я бажаю вам, щоб прийдешній рік був більш надійним, більш спокійним і приніс Україні і вашим родинам розвиток. Я бажаю вашим батькам здоров'я і спокою, вашим дітям кращої перспективи і впевненості у завтрашньому дні. А в свою чергу і фракція Радикальної партії, і Комітет промислової політики і підприємництва, який я представляю, ми зробимо все, щоб життя в наступному році було кращим, ніж воно було в року, що минає. Бажаю вам здоров'я, успіхів і всього самого найкращого в новому році. В новому році я бажаю всім смачної ковбаски, щедрого столу, мудрої влади, працюючих державних інститутів, наших перемог і, головне, миру, щоб ми в цьому році нарешті побачили мирне небо, те, про що ми всі мріємо.